Кожне убите життя, кожне забране життя людей за останні два місяці, починаючи з 22 січня, кожне життя на совісті влади, на совісті персонально Януковича. Я сьогодні в Верховній Раді, після того, коли проголосували зміни до Конституції і повернули парламентську республіку, я вимагав від Рибака з трибуни Верховної Ради поставити питання і щоб Верховна Рада прийняла рішення про відсторонення Януковича з посади президента. Сьогодні я вимагав, щоб Рада поставила. Вони не поставили, бо вони думають, що як змінивши Конституцію, як прибравши Захарченка, то Майдан розійдеться. Я їх всіх попередив. Майдан не розійдеться. Криза не буде вирішена, поки не буде вирішене головне питання. Відставка Януковича. Негайно, зараз. Я закликаю лідерів опозиційних фракцій припинити будь-які перемовини з диктатором, на руках якого кров людей. Я хочу, щоб Янукович, якщо він каже, що він такий сміливий, хай він прийде сюди на Майдан, хай він подивиться на цих мертвих 20-річних, 19-річних хлопців, які на відміну від його сина, який за рік став доларовим мільярдером, ці хлопці в своєму житті 100 доларів не тримали, бо він не встиг ще заробити. Він ще дітей не народив, він ще сім'ю не завів, бо в нього життя забрав тиран разом із своїми посіпаками. Хіба може бути прощення цим злочинам? Ні, ніколи, ніколи прощення бути не може. Я закликаю європейських лідерів, міністрів закордонних справ, європейських країн, які приїжджають і кажуть про компроміси, хай вони прийдуть сюди, подивляться на вбитих героїв. Люди добрі, українці, ми підемо звідси тільки за однієї умови. Коли в Україні припиниться тиранія Януковича. Коли ми звільнимо Україну від банди Януковича, від партії регіонів і продажних комуняк, які привели до влади цю партію регіонів. Я зараз публічно звертаюся до всіх народних депутатів України, які сьогодні голосували за зміни до Конституції, які голосували за звільнення політв'язнів, які голосували за звільнення Тимошенко. Я звертаюся до вас, шановні колеги народні депутати. Завтра я закликаю всіх вас прийти до Верховної Ради України для прийняття наступних рішень. Перше – усунення з посади президента України Віктора Януковича. Друге – усунення з посади генерального прокурора Пшонки. Третє – порушення кримінальної справи і арешт міністра внутрішніх справ Захарченка. Я звертаюсь до народних депутатів. Шановні колеги, подивіться на голос Майдану, подивіться на цих людей. Якщо ви завтра
негайно не приймете рішення про відставку Януковича, про віддання його до суду за злочини проти українського народу, це означає, що ваше небажання брати на себе відповідальність знову провокує протистояння, крові, нові смерті українських громадян. Тому я кличу всіх до Верховної Ради для того, щоб прийняти рішення про відставку Януковича. Тільки це зупинить кровопролиття в Україні. Так чи ні, люди добрі? Дороги назад.